Уже більше 60 років у селі Довге, що на Іршавщині, на території місцевого замку функціонує протитуберкульозне відділення Іршавської районної лікарні. Щороку тут своє лікування проходять десятки хворих. Це протитуберкульозне відділення на Іршавщині функціонує ще з 50-х років минулого століття. За словами лікаря, на те, що саме тут почали лікувати хворих десятки років тому, є свої причини. Більшість протитуберкульозних закладів знаходяться в таких пристосованих приміщеннях, тому що фактично протитуберкульозні лікарні майже не будувалися, їх більшості випадків розміщували в таких пристосованих приміщеннях. В замковій частині будівлі хворі не перебувають на лікуванні, її використовують під складські приміщення, там же і приймальне відділення, а також рентген-кабінет. А хворі знаходяться окремо в відділеннях. У нас є два відділення. Одне відділення для лікування хворих із першим виявленим туберкульозом і одне відділення для хворих із хіморезистентним туберкульозом. Наразі в цьому відділенні із захворюванням борються кілька десятків хворих, та за словами медиків, кількість випадків виявлення туберкульозу меншає. За останні роки в нас тенденція йде до зменшення кількості випадків туберкульозу. Зокрема, у минулому році в нас, у 2017-му, наприклад, ми мали 52 випадки, у 2018-му 50 випадків вперше діагностовано туберкульозу. Йде тенденція до зменшення кількості, але в той же час збільшується кількість хіморезистентного туберкульозу. Щодо ремонтних робіт, то, за словами завідувача відділення, за останні кількадесят років будівлю жодного разу не відновлювали. Я працюю тут уже 38 років, ніяких ремонтів замкової частини нашого диспансеру не проводилося. Весь час розговорили про те, що треба, нібито йшла розмова, що будуть виділятися кошти хоча б на реконструкцію фасаду замку, але так нічого не проводилося. До слова, вже не вперше піднімають питання і про ліквідацію цього медичного закладу. З року в рік піднімається питання про те, що необхідно перенести або ліквідувати відділення, тому що не може бути фтизіатричне відділення на базі історичного замку. До того ж, медики кажуть, нова методика боротьби з туберкульозом передбачає саме амбулаторне лікування. Хворий отримує відповідне лікування вдома під наглядом медика. Тобто медик приходить, дає медикамент, і хворий при сутності медика приймає ліки. Таку модель лікування туберкульозу ведуть в дію вже найближчим часом, принаймні в цьому переконані медики.